Щойно погода на вулиці стабілізувалася, а сонячні дні стали вже звичними, міські комунальники розпочали благоустрій території Вишневого. Прибирання міста після зими – беззаперечна традиція, яку охоче підтримують як влада, так і мешканці. Наразі комунальниками розробляється план проведення двомісячника з благоустрою, який включатиме в себе прибирання прибудинкових територій, тротуарів та висадження зелених насаджень. Також проводяться ямкові ремонти найпроблемніших доріг Вишневого. Зокрема, найближчим часом буде ремонт вулиці Чорновола. В попередні роки розроблено проект капітального ремонту вулиці Чорновола по всій її довжині. На жаль, економічна ситуація не дає можливості отримати державну підтримку на виконання цього проекту. А стан вулиці досі непривабливий. Тому прийнято рішення цьогоріч провести великий обсяг ямкового ремонту по вулиці Чорновола. Нам виділені кошти міським бюджетом на 2015 рік на поточний ремонт доріг. На жаль, у нас вже чимало доріг, які, скажімо, за терміном своєї експлуатації вже потребують не тільки поточного, а й капітального ремонту. Одні з таких вулиць є Чорновола, про яку ви сказали. От ще серед цього переліку у нас і Лесі Українки є, і вулиця Святоюрівська, і вулиця Вітянська – це та частина, що до залізнодорожнього переїзду. З планів попереднього року завершується ремонт прибудинкових доріг біля будинку номер 31 по вулиці Святошинській. Після завершення ремонтних робіт на всіх дорогах буде відновлена дорожня розмітка. Варто зазначити, що при комунальному підприємстві управління міським господарством створена спеціальна бригада, яка відповідає за ямковий ремонт доріг. І дуже багато прибудинкових територій, які теж потребують поточного ремонту. Ну, ми в основному прибудинкові території і там, де незначні обсяги робіт, виконуємо своїми силами, тобто силами дорожньої дільниці. Там, де, скажімо, потребується робота в значних об'ємах із залученням техніки, фрезерування, покриття, ми залучаємо підрядні організації. Також триває прибирання доріг від залишків суміші, якою взимку їх посипали, та від піску. У зв'язку з цим міські комунальники просять водіїв не залишати машини на узбіччі, хоча б на центральних вулицях. Так як Пасха цьогоріч рання, до середини квітня планується закінчити прибирання вулиць та міського кладовища. В планах у нас до травня закінчити поточні роботи по ямковому ремонту. Ремонти ми плануємо до свята Перемоги закінчити ці роботи, нанести дорожню розмітку. Окрім того, цього тижня було заасфальтовано проблемну ділянку дороги на вулиці Залізнична. На здійснення цих робіт містяни чекали досить довго. Проте тепер вони можуть вільно долати відстань між кінцевою зупинкою 716-ї маршрутки і залізничним мостом. Наразі комунальники намагаються якнайшвидше закінчити прибирання прибудинкових територій та доріг. Окрім того, необхідно ліквідувати наслідки дорожньо-транспортних пригод, зокрема на розі вулиць Святошинської та Жовтневої. Необачні водії зруйнували запобіжні стовпчики біля переходів. Варто зазначити, що з кожного боку на них є вишні – символ міста, який був створений досить давно. Серед вишнівчан є повір'я, якщо доторкнутися до вишеньки, щасливий день гарантовано. У зв'язку з цим міський голова Ілля Діков наголосив, що атрибут доброї традиції необхідний якнайшвидше відновити. Як і кожен рік, міські комунальники ставлять за мету дотримуватися звичного зовнішнього вигляду міста – охайного і чистого. Тому планомірно та професійно будуть виконувати свої звичні обов'язки.